Доброго дня. Це програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні поговоримо про Волинський перинатальний центр, те місце, де народжується життя. І загалом про охорону здоров'я дітей у Волинській області. Гостею нашої програми є Огоравська Ірина Іванівна, генеральний директор комунального підприємства «Волинське обласне територіальне медичне об'єднання захисту материнства і дитинства» у Волинській області та депутаткою обласної ради у Волинській області. Доброго дня! Доброго дня! Рада вас вітати у нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як довго Волинська область йшла до відкриття перинатального центру? Ну, це була довгоочікувана подія, вона відбулася 2 роки тому, і наша область очікувала на такий заклад цілих 18 років. Історія перинатального центру розпочалась в 2001 році, коли було закладено камінь в фундамент цього закладу, і довгі роки цей фундамент не будувався далі. І тільки з 2013-2014 року розпочалося активне будівництво перинатального центру. І вже починаючи впритул з 2017 року, відбувалось наповнення, завершення. У 2019 році розпочав роботу цей унікальний заклад у Волинській області. Він унікальний не тільки для нашої області, він також унікальний і для України. В чому полягає унікальність центру перинатального у місті Луцьку? Тоді, коли розпочиналось будівництво, ініціювалось будівництво, це було пов'язано з тим, що насправді рівень перинатальної смертності, рівень материнської смертності був надзвичайно великий. І не було закладу 3-го рівня у нас в Волинській області по наданню спеціалізованої допомоги мамам і новонародженим діткам. Цю функцію виконував Луцький пологовий будинок, але це заклад 2-го рівня. В це будівництво, в цей заклад було вкладено дуже багато грошей. Цей проєкт оцінюється десь в межах 250 мільйонів, з них половину – це медичне обладнання. І саме не тільки збудована будівля, а не реконструйована, не пристосована, а саме збудована для потреб мам і дітей, для їх комфортного перебування, безпечного перебування. І зараз я скажу, в чому заключається саме безпечне перебування в цьому центрі. А ще і дуже високоякісне, дороговартісне і суперсучасне обладнання, яким оснащений цей перинатальний центр. Безпечне. В першу чергу, при будівництві закладалося все, щоб перебування в цьому закладі було безпечним, я сказала. А саме, система протипожежної безпеки, надзвичайно якісна і сучасна, адресна. Система виклику медичного персоналу, які оснащена люба палата, любе місце, де знаходиться пацієнт. Кнопочка виклику ви маєте на увазі, так? Так, кнопочки виклику є у нас буквально скрізь. В дитячих реанімаціях, там, де, наприклад, дитинка не може собі викликати персонал, то ті кнопки встановлені для медичного персоналу. Медична сестричка, доглядаючи за дитиною, бачачи, що їй потрібно викликати лікаря, вона натискає на кнопку, вона не біжить його кликати. Натискає, і лікарі у нас ходять з такими браслетами, де висвічується номер кімнати, куди їм треба бігти. І ще багато-багато таких речей, система вентиляції, система чистих приміщень, яка містить в собі систему, дуже потужну систему вентиляції з HEPA-фільтрами, де дуже сильний клас очищення, потужний клас очищення, що дає нам практично стерильне повітря в приміщеннях і мінімізує, практично зводить до нуля інфікування саме внутрілікарняне як мам, так і новонароджених діток. Всі ті технології були спроєктовані і реалізовані саме в нашому проєкті. Ну і, звичайно, обладнання. Обладнання для немовлят, яке розташовано в кожній кімнаті, в кожній реанімаційній залі, в операційній, в пологових залах, там, де народжується життя, де народжується дитина, є все необхідне обладнання для того, щоб надати повний об'єм допомоги тій дитині. Дуже така маленька грань в народженні дитини між нормою і патологією.
ми народжуємо і думаємо, що в нас буде все замечательно, народиться здорова дитина, а по факту маємо проблему, яку треба дуже швидко, на яку швидко реагувати. І золота перша хвилина. Якщо за першу хвилину реанімації новонародженого, надання допомоги, ми встигаємо все зробити правильно, така дитинка в майбутньому буде повноцінною здоровою людиною. Від зараз не стає питання, щоб дитина вижила. Стає питання, щоб дитина не тільки вижила, а й зберегла своє здоров'я. Тобто не була інвалідом, а була повноцінною людиною. Тому от саме в тому плані грає золота перша хвилина. Народилась дитина і має надати допомогу. І от саме в нашому центрі є все обладнання на кожному робочому місці для того, щоб цю допомогу на першій хвилині надати. Не брати дитину і нести в інше якесь, в реанімацію чи в інше приміщення для надання допомоги, а просто на тому місці, де ця дитина знаходиться. Чи це палата сумісного перебування, чи це пологова зала, чи операційна, чи палата реанімації. В будь-якому місті є це обладнання. Обладнання – це дуже дороговартісне, і тому, ну, в інших лікувальних закладах, на жаль, у нас такої ситуації немає в області. Тобто ми можемо, в принципі, стверджувати, що перинатальний центр, який розташований у місті Луцьку, є один з найкращих на цілу Україну. І ми в цьому році, 9 серпня, отримали орден Святого Пантелеймона, орден як найкращий заклад охорони здоров'я України. Вітаю вас. Я думаю, це також ваша заслуга. Це було багато етапів, да, відбору, багато етапів відбору, моніторингів. І, ну, от поважна рада прийшла до такого висновку. Скажіть, будь ласка, на яку кількість пологів розрахований перинатальний центр, якщо говорити за період, до прикладу, рік? Ну, протягом року перинатальний центр може забезпечити абсолютно повноцінне народження і перебування до 3-3,5 тисячі жінок і немовлят. 3-3,5 тисячі пологів. Але це в даний час. Зараз у нас проходить реконструкція неонатального центру, і деякі структурні підрозділи цього центру знаходяться на території перинатального центру, тому зменшені площі. Як тільки ми закінчуємо, реконструкція закінчується 30 листопада, неонатальний центр вже оновлений, також буде у нас суперсучасний, гарні приміщення, зданий в експлуатацію, тоді ми можемо забезпечити спокійно до 5 тисяч пологів в рік. Ну, це хороші показники, насправді. Усім відомо, що перш за все перинатальний центр, він акцентований на пологах з 22 тижнів. Тобто на народження діток з екстремально маленькою вагою від 500 грам. Чи це так воно і в дійсності? Чи можна справді спасти дитинку, яка важить 500 грам? Ви знаєте, напевно, такі центри дійсно шанси в таких дітей вижити при народженні є саме в таких центрах. Саме з таким обладнанням і з таким рівнем фахівців, які працюють на цьому обладнанні. Бо саме по собі обладнання без фахівців, воно не варто нічого. І підтвердженням цього це наша Анічка, яка, ну, єдина в Україні, скажу, не було таких діток, яка народилась з вагою 420 грам. Вона народилась в нашому центрі, вона пролікована, і вона виписана додому, і зараз вона вже вдома, і в неї абсолютно всі шанси на здорове майбутнє. Звичайно, що вона потребує ще спостереження, нагляду, реабілітації. Такі діти довготривало лікуються, проходять курси реабілітації постійні, але в неї дійсно є всі шанси. І хочу зауважити, що от саме виходжування таких дітей – це дуже командна робота. І от в даному випадку це стало можливим не тільки ще завдяки навіть одному перинатальному центру, а завдяки тому, що ми є об'єднання. Ми є об'єднання з дитячою лікарнею. Перинатальні технології, перинатальний центр з його потужним обладнанням і команда мультидисциплінарна фахівців, куди входять не тільки акушер-гінекологи, неонатологи, реаніматологи, а куди входять всі вузькопрофільні спеціалісти закладу.
це і неврологи, це і хірурги, це і кардіологи. Тобто дуже багато фахівців, які приймають участь в тій команді по виходжуванню цієї дитини. Це і офтальмологи, от я про них забула сказати, це і отоларингологи, бо там проблеми можуть бути і з очима, і з слухом. І коли працює отака команда, коли вони всі збираються і працюють біля одної дитини, тільки тоді буде результат. Якщо ми почнемо цих фахівців десь вишукувати, возити ту дитину, таких дітей взагалі не можна транспортувати. І ще одна унікальність нашого закладу, що саме безперервна послуга від внутріутробного розвитку і до 18 років для дітей. Дитинка, жінка завагітніла, якщо вагітність нормальна, окей, це все хорошо, замечательно, вона народжує здорову дитину, і, можливо, десь забувається от, те, що працює команда. А там, де з'являються проблеми ще внутріутробно в дитини, де ми збираємось, кличемо профільних фахівців, які потім будуть ту дитинку лікувати, і вони вже з внутріутробного розвитку думають, коли розроджувати, яким методом, шляхом розроджувати, як далі надавати цю допомогу. І, як приклад, ми створили центр спінобіфіда, це вроджена така патологія спінного мозку, яка виявляється ще внутріутробно, при проведенні УЗД-досліджень, і яка за собою тягне ще ряд питань, які виникають в тої дитини ще внутріутробно. І тут збирається команда мультидисциплінарна, яка включає акушер-гінеколог, лікар-дорослий реаніматолог, лікар-дитячий реаніматолог, лікар-нейрохірург. І вони думають, лікар УЗД-діагностики, коли розродити, яким шляхом, і як відразу от розроджується дитинка, достається акушер-гінекологами і передається в руки нейрохірурга, який лікує, зразу закриває цей дефект, проводить лікування дитини. В такому випадку, коли це комплексний підхід до дитини, така дитина дійсно має гарний вихід з тої проблеми і максимальне, що можна зробити в тій ситуації в плані її майбутнього здоров'я. Тобто, в пренатальному центрі проводяться аналізи УЗД дитини внутріутробно, тобто ви знаєте ще в період вагітності, що дитинка може мати проблеми. Може мати якісь вади, ну, так? Такий пренатальний скринінг, він проводиться в будь-якому закладі. В любих закладах, які ведуть вагітності, проводиться пренатальний скринінг вагітним. Але такі жінки, де виявляється проблема внутріутробна, їх направляють в інші центри. В нашому ж центрі вся та комплексна послуга надається від початку і до завершення. Потім дитинка прооперована, наприклад, спінною біфідою. Далі за нею спостерігає нейрохірург, за нею спостерігає педіатр. У нас є первинна допомога, де вони можуть заключити декларацію. Вони разом оглядають, разом ведуть ту дитину, направляють на реабілітацію. В нашому закладі ще є і реабілітаційні відділення, і центр реабілітаційний санаторій для дітей з батьками дачний. Тобто ми можемо повний об'єм допомоги тим діткам надавати. Тобто вас не тільки народжують, я так розумію, але і після народження. Після народження, так. І завдяки саме от цій команді, от це основна унікальність нашого центру. Розкажіть, будь ласка, про надсучасне обладнання перинатального центру. Дуже часто чуємо, читаємо про це. Декілька слів. Ну, я вже так торкнулася, що у нас в кожному є апарати для повного надання допомоги діткам. Тобто це вся абсолютно дихальна підтримка. І є можливість надати реанімаційні заклади дитині, заходи, не пересікаючи ще поповини, щоб геть не було перепаду постачання кисню до головного мозку, що викликає в майбутньому от саме і інвалідізацію цих діток. У нас надсучасний УЗД-апарат, коль ми вже заговорили, для внутріутробної діагностики вад розвитку у плода, який, ну, це один, їх три в Україні такого рівня, і саме випуску 21-го року, їх не можна порівняти з іншими апаратами, які дають дуже точну діагностику і можливість позрізових фотографій, як на КТ, якщо ми знаходимо якусь патологію. І це підвищує, звичайно, що набагато підвищує діагностику якихось проблем внутріутробних у плода. У нас, ну, важко перерахувати, у нас суперсучасне обладнання в операційних, наркозно-дихальні апарати, ну, інше обладнання. У нас дуже гарно оснащене відділення гінекології,
там, де можна провести повний об'єм будь-яких оздоровчих операцій у жінок, якщо вони мають проблеми з непліддям, наприклад, або з іншою проблемою жіночої сфери. Тобто ви лікуєте ще від безпліддя? Так. Звичайно, ми і маємо, нас трошки от коронавірусна ця ситуація вся змінила наші плани. У нас в планах створення відділення репродукції медицини плода. Ми до того йдемо, але треба навчити фахівців, і карантинні обмеження трошки нам завадили в тому плані. Скажіть, будь ласка, чи ця вся допомога, ці всі скринінги, аналізи, вони на безкоштовній основі чи на коштовній для жінки? Ми маємо на даний момент 14 пакетів договорів з Національною службою здоров'я України. Ну, всім відомо, і це не секрет, що повністю тарифи Національної служби не покривають всі витрати. Але базова допомога, вона абсолютно безкоштовна. Ургентна допомога абсолютно безкоштовна. Все залежить від того, як надходить фінансування від Національної служби. Якщо вони фінансують вчасно, взагалі вся допомога безкоштовна. Якщо є затримки, а іноді це буває і до 6-7 мільйонів, Національна служба невчасно перераховує гроші. В ті моменти, ну, для нас пріоритет – це ургентна допомога, базова допомога і лікарські засоби, тобто медикаменти, це не купують наші пацієнти. Деякі вироби медичного призначення іноді приходиться купувати, якщо, я ж говорю, є затримки з виплатами Національної служби. Якщо йдуть розрахунки вчасно, нічого жінки не купують. Скажіть, будь ласка, з якого тижня вагітності жінка може звертатися до пренатального центру, щоб стати на облік? З будь-якого, з того моменту, як вона зрозуміла, що вона вагітна. Якщо жінка зрозуміла, що вона вагітна, вона має прийти на консультацію до лікаря-акушера-гінеколога, для того, щоб отримати фахову консультацію, як вона має себе поводити, які зміни в її організмі будуть відбуватися, які препарати вона має право приймати, які зобов'язані, які їй не потрібно. І взагалі закликаю всіх жінок не приходити по факту вагітності, а прийти перед тим. Прийти перед вагітністю, пройти медичний огляд, отримати фахову консультацію і тоді планувати собі вагітність. Але коль вийшло так, що вже завагітніла, значить з того моменту, як вона зрозуміла, що вона вагітна, вона може прийти і встати в нас на облік. У нас дуже багато жінок стоїть на обліку, це в межах 2000 працюють фаховий персонал, надаємо консультації, завжди раді бачити наших вагітних. У нас дуже комфортно, спокійно, грає музика. Дуже шикарна школа відповідального батьківства, де працюють психологи. І ми намагаємось створити всі умови для того, щоб нашим вагітним було комфортно. Є попередній запис, щоб не сидіти в чергах. І ми надали їм грамотне ведення вагітності, даби не було серйозних проблем потім з дитинкою. Ми беремо на облік не тільки жителів міста Луцька, до нас стають на облік, і ми супроводжуємо вагітність і тих жінок, які доїжджають з інших районів області, особливо пріоритет, звичайно, це група високого ризику, там, де були проблеми, там, де є невиношування, там є проблеми з дитинкою. Звичайно, що бажано, щоб вони стояли в нас, бо потім все рівно їх фахівці направляють до нас народжувати, і ми іноді втрачаємо той зв'язок між, що було зроблено, що було на якому етапі, бажано, щоб ми спостерігали за такими вагітними. Розкажіть, будь ласка, про обов'язкові прививки. Чи після народження дитинки є якийсь ряд перелік обов'язкових прививок, які потрібно зробити в перинатальному центрі? Після народження дитинки, по-перше, я хочу всім сказати, що ніхто без дозволу батьків, без консультації батьків ніяких щеплень не робить. Згідно всіх рекомендацій, проводиться два щеплення після народження дитини. Це на першу добу і на третю. На першу добу це щеплення від гепатиту Б. Знов-таки повторюсь, це обов'язково після проведення консультації і отримання дозволу від батьків. І щеплення БЦЖ. Якщо дитинка здорова, це повних 2 доби на 3-ю добу. Якщо ж у нас є дітки недоношені або хворі, які перебувають довший час в нас в стаціонарі, то після того, тільки як ми розуміємо, що дитина вже набрала вагу, що дитина вже має досить рівень свого здоров'я, щоб
отримати це щеплення, тільки тоді відбувається щеплення. Тому що дітки, які є не зовсім здорові при народженні, вони ще більше потребують захисту, ніж ті діти, які здорові. Чула ще, що у перинатальному центрі можна одразу зареєструвати дитинку і не потрібно звертатися вже до РАХСу. Чи є це правдою? Це є правдою, і це в всій Україні працює така програма «Є малятко». Єдине, що для того, щоб зареєструвати дитину, батьки мають декларацію мати з сімейним лікарем. І декларація має бути діюча. Ми дуже часто маємо серйозну дуже проблему з тим, що батьки, ну, жінки, виходять заміж, змінюють прізвище і забувають змінити прізвище в декларації з сімейним лікарем. Народжується дитинка, і ми не можемо видати довідку про народження дитини, і, відповідно, батьки не можуть зареєструвати ту дитину. Бо дитинка, бо жінка не зареєстрована в системі електронного здоров'я. Немає декларації. Тому от такі дрібниці, вони випливають і якийсь негатив залишається, бо є певні моменти. Але взагалі, якщо все гарно, все гаразд, є декларація, жінка народила, їй дається електронна довідка про народження дитинки, і вона є малятко, реєструє дитину, і не тільки реєструє дитину, вона ще реєструє всі послуги, які пов'язані з народженням дитини. Це виплати коштів на дитину і там прописка дитини, там багато послуг. Дуже. Тобто зараз це все дуже, дуже просто, сучасно. Приходить представник центру надання послуг, він працює просто на території відділення післяродового, там лежать, де лежать жінки з дітками. Давайте поговоримо в загальному про галузь медичного захисту діток. Допустимо, про діток-інвалідів, про те, взагалі, яка ситуація в період ковіду, скажімо так, з захворюванням діток на ковід, як з цим бореться наша область? Декілька слів. Ну, так як в нашому центрі, це не тільки перинатальний центр, я вже казала, чим унікальний він, що це є об'єднання. Це об'єднання перинатального центру, дитячої лікарні, санаторія, реабілітаційного центру, санаторія для дітей з батьками дачний. То нам дуже знайомі всі проблеми, пов'язані з дитячим здоров'ям. Саме свідомість батьків по відношенню до здоров'я своїх дітей. Мали би вони більш вчасно звертатись до лікарів, маючи якісь проблеми. Хотілося б, щоб це так було, щоб це були не занедбані випадки, коли вони приходять до нас. І нам вже дуже важко надати цю допомогу. Нам би дуже хотілося, щоб вони все ж таки слухались медичних працівників, а не читали в інтернеті, як лікувати ті чи інші хвороби. Нам би дуже хотілося, щоб ті діти отримали ту допомогу, яку ми їм можемо надати. Но не надаємо, бо вони невчасно до нас приходять або не приходять взагалі. Дуже звертає на себе увагу те, що дуже багато дітей і дуже часто травмується. І наш травмпункт просто задихається. Це теж недогляд батьків. Буває до 60 звернень в травмпункт за добу. За день. Угу. Це дуже багато. Тому за дітьми треба якось, я не хочу сказати, що батьки за ними не дивляться. Звичайно, що дивляться. Ну, кожна мама хоче, щоб її дитина була здорова. Але, можливо, більше пояснювати. Можливо, більш безпечним робити оточуюче середовище. Шкода, коли діти у нас не тільки травмуються, ще й гинуть. На жаль, такі випадки теж бувають. Тому, бо такі основні проблеми, з якими стикаємося ми, як медичні працівники. Але з свого боку, в закладі, в Волинській обласній лікарні, ми можемо дитячий надати повний об'єм допомоги дітям. І об'єм хірургічної допомоги. Всі хірургічні операції виконуються в нашому закладі. Абсолютно всі об'єми. Ми нікуди не відправляємо наших діток. У нас дуже потужна загальна хірургія, де всі абдомінальні операції, всі абсолютно робляться. У нас дуже потужна нейрохірургія. І ми створили ціле відділення нейрохірургії, і до нас їдуть зі всієї України. У нас дуже сучасна і потужна неонатальна хірургія. Дітки, які народились, абсолютно новонароджені дітки, і потребують хірургічної допомоги, ми їх надаємо теж в нашому закладі. У нас
дуже сучасне і хороше відділення онкогематології. І, на жаль, ця захворюваність росте, і десь 38 випадків приблизно в рік ми маємо нових випадків онкозахворювань дітей. Ніби так на загал, ну 38, це не дуже багато, але це дуже довготривале лікування, це дуже дороговартісне лікування, і це ну, насправді таке випробування долею. Але це варто робити, варто тих дітей лікувати, варто вчасно діагностувати, бо ну, переважна більшість, це більше 80%, вони виліковуються і в майбутньому це здорові абсолютно люди. Тому от це теж цілий напрямок, яким ми дуже займаємося. Зараз там дуже потужна молода команда лікарів, і ми будемо їх далі навчати і розвивати, для того, щоб це можливо було і не 80, а більше відсотків. Щодо ковіду, є якась щодо ковіду, ми маємо пакет ковід, ми опорна лікарня по ковіду. Більше ми надаємо саме жінкам вагітним, хворим на ковід допомогу. І зараз такі пацієнти в нас є, і є на високих потоках кисню, і є важкий ковід у вагітних жінок. Діткам більше не дає допомогу інфекційна лікарня. Там створено відділення інфекційне саме для лікування діток з ковід-інфекцією. І тому до нас вони тільки потрапляють тоді, коли є супутня патологія. Якщо не тільки ковід, а, наприклад, хірургічна патологія, в інфекційній лікарні не можуть надати допомогу, їх привозять до нас. Або якийсь важкий стан, де теж треба консультація суміжних спеціалістів. Тому діток ми не маємо багато з ковідом, поодинокі випадки. А жінки є і є, на жаль, важкі. І ще передбачені якісь окремі відділення для жінок? Для жінок ми створили окреме відділення, ми його перепрофілювали. У нас було тільки два бокси, де ми надавали допомогу таким хворим абсолютно окремих спеціалізованих бокси. І ціле літо ми справлялись, бо за ціле літо всього було 9 жінок хворих на ковід. А зараз, коли пішов потоки, стало багато тих пацієнтів, ми відвели перший поверх, він абсолютно ізольований, він закривається з окремими входами, і цілий поверх у нас по обслуговуванню таких жінок. Треба робити все для того, щоб себе захистити. Звичайно. Бо вагітність і ковід, ну, це дуже важко, це важко для мам, це важко для дітей, вони отримують важкі препарати, без яких просто ми не можемо їх вилікувати. І ми маємо такі випадки, коли ми і мусимо розроджувати тих жінок терміново, бо маючи гіпоксію мама, маючи низьку сатурацію, страждає відповідно плід, навіть на високих потоках кисню, мама не може забезпечити достатньо потребу дитини в поживних речовинах і в кисні. Тому бувають випадки, коли ми біжимо і розроджуємо, дістаємо передчасно ту дитину, даби вона не отримала якихось незворотних змін в головному мозку. І вже легше вилікувати недоношену, але здорову недоношену дитину, ніж хвору доношену. Тому закликаю всіх мам оберігатись, носити маски, уникати скопичень людей, не ходити в якісь людні місця, ну, берегтися. Вагітним жінкам треба надзвичайно берегтися, вони переважно всі не вакциновані, тому що якась є така передсторога у вагітних, що не можна вакцинуватись, і от вони хворіють, і, на жаль, хворіють зараз часто. А розкажіть, будь ласка, про оцей момент саме, чи можна вагітним справді вакцинуватися? Так, вагітним можна вакцинуватись, зовсім нема жодних протипоказів для вакцинації під час вагітності, тому закликаю вагітних вакцинуватись, бо набагато гірше, набагато складніше і набагато більше ускладнень для дитини сама хвороба, а не вакцинація. Розкажіть, будь ласка, ще про санаторій Дачне. Це та структура, яка справді рятує, скажімо так, діток з інвалідністю. Знаєте, з чого я хочу відповідь, ну, розпочати. Сьогодні, сидячи в кабінеті, до мене заходить молода дівчина. Дуже гарна, усміхнена, ну, з ознаками ДЦП. І вона каже: Ірина Іванівна, я дуже хочу працювати в санаторії Дачний, бо я там виросла. Ми з мамою там практично з дуже маленького віку, з 2-3 років, проходили реабілітацію. І от зараз я закінчила коледж, я закінчила вуз, я вже маю бакалавра і в грудні закінчую магістратуру. І після того я хочу, потім я вступаю на фізичного реабілітолога, і я дуже хочу працювати в Дачному. Це, напевно, найприємніші моменти. Да. І тому, бо це такий, знаєте,
Ну, от її можна буде запросити теж в студію поговорити, бо це той результат тої роботи, що робить наш дачний. І ми будемо проводити зустріч на наступному тижні з паралімпійцем, який зайняв срібний призер паралімпіади, який теж реабілітований, да, і який пройшов повні курси реабілітації саме в дачному. Бо такі результати дає цей санаторій. Звичайно, що там є над чим працювати, і у нас є дуже амбітні плани. Не тільки, зараз я буду трошки розкажу про перспективи нашого об'єднання, ну розпочну з дачного. Там невеличкий корпус. Корпус дуже надзвичайно старий. Йому дуже-дуже багато років. Відповідно, він потребує реконструкції і потребує добудови лікувального корпусу, сучасного лікувального корпусу. Бо методики, фахівці, все, що там розроблено, воно там просто унікальне і замечательне. Таких санаторіїв державних в Україні немає. Є дуже багато приватних, а державних саме такого напрямку реабілітаційного немає. І тому, на жаль, в світлі медичної реформи, медична реформа теж не бачить саме комплексну реабілітацію, яка надається в дачному. А в дачному надається комплексна реабілітація. Не просто реабілітація хворих там з нервовою патологією, хворих з опорно-рухового апарату, а комплексна реабілітація, там, де працюють педагоги-реабілітологи, там, де працюють неврологи, там, де працюють ортопеди-травматологи, фізичні терапевти, ерготерапевти. І ми тих фахівців туди вже залучаємо. І команда там насправді дуже потужна і сильна, тільки нам треба ще там добудувати лікувальний корпус з басейном, з вже з такими спеціалізованими водними процедурами. Ту галузь треба розвивати. І ми це будемо обов'язково робити. І я думаю, що ну, майбутнє у санаторії є дуже потужне. І там навіть є поні. Це така родзинка, діти їдуть, щоб от покататись, да, позайматися саме з нашим тобто, орликом. Тобто ми можемо надіятися, що в нашій області як надавали, так і надаватимуть професійну допомогу в санаторії дачні, тому що звичайно, дуже багато мови навколо да, цього санаторію. Мова розпочалась в то, що коли почався карантин, почалися обмеження, і мусово було закрити санаторій. Бо не можна було ті заклади, щоб працювали. Ну, такі були вимоги. І санаторій був закритий. Після того прийшла пожежна інспекція і не дозволила відкрити його вчасно, бо потрібно було провести повністю, оновити протипожежну сигналізацію, бо ми знаємо, що такого типу заклади мали серйозні проблеми, були пожежі і гинули діти. І, напевно, це було зроблено правильно. І обласна рада виділила нам кошти. Це 1 600 000. І ми обладнали за час карантину там потужну адресну протипожежну сигналізацію. І тому зараз, ну, в тому плані вже санаторії у нас дітки, які там перебувають, а це діти-інваліди, діти маломобільні, ну, не можна там працювати без такого захисту. Тому ми його вже там маємо, і дякуємо владі, що дослухались, і взагалі нас чують. Я хочу сказати, якщо ми йдемо з нашими проханнями, це діти, це ж пріоритет. Нас чують і нам дають гроші, нам їх дають дуже багато. То не дивлячись на дуже обмежений бюджет, ми зараз будемо міняти ліфти в дитячій лікарні. Ми зробили протипожежну сигналізацію. Ми купуємо альтернативне джерело живлення на дитячу лікарню, які теж не мали ніколи того дізеля. Якщо пропадало світло, переставало все працювати. Зараз ми будемо його встановлювати. Ми зараз будемо монтувати твердопаливну котельню для того, щоб в разі якихось проблем з постачанням газу ми завжди мали тепло, альтернативу, і, да, і дітки наші були в теплі. І ми, зрештою, вже подали всі документи і виготовляємо зараз в цьому році проєктно-кошторисну документацію на повну реконструкцію дитячої лікарні. І вартість цього проєкту реконструкції дитячої лікарні в межах 800 мільйонів. Це ну, казкові цифри, і ми сподіваємося, що ми будемо включені в проєкт великого будівництва і за державні кошти зробимо реконструкцію нашої дитячої лікарні. Я думаю, що крок за кроком, якщо в цій галузі працюють такі амбітні професіонали, ми справді покращимо цю галузь медицини, дитячої медицини, і будемо вперед крокувати тільки до поліпшення і поліпшення здоров'я наших здоров'я, дітей. Так, наших діток. Який основний месендж ви могли б надіслати нашим глядачам? Слухати лікарів. Не лікувати хвороби по інтернету, а приходити до фахівців. Насправді команда лікарів
дуже потужне. Професіонали вищого рівня, які стажувалися за кордоном, які працюють по доказових методах, які не нададуть вам некваліфікованої консультації. І тому є сумнів, є проблема, є підозра. Приходьте, спілкуйтесь, отримайте консультацію і дослухайтесь до слів лікарів. І тоді наші діти будуть здорові, не тільки живі, а й здорові. От я завжди кажу, вони мають бути не тільки живі, вони мають бути здорові, повноцінними громадянами нашої країни. Скажіть, будь ласка, ще адресу перинатального центру в місті Луцьк. У нас єдина вже адреса, бо адреси були різні перинатального центру і дитячої лікарні. Можливо, хтось звик, що відродження 30 – це дитяча лікарня. Ні. Зараз єдина адреса нашого об'єднання – це вже об'єднання. І адреса теж одна – це Загородня, 20. Місто Луцьк, Загородня, 20. Ми чекаємо на вас. Дуже вам дякую за те, що відвідали нашу програму. Дуже дякуємо за таку важливу інформацію. І надіюсь, до нових зустрічей. Це була програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. І ми говорили сьогодні про Волинський перинатальний центр. Тепер кожна жінка може з впевненістю іти народжувати в перинатальний центр, де є впевненість в тому, що все буде добре. Адже надсучасне обладнання і професійний склад лікарів допоможуть у цьому. Гостею нашої програми була Горавська Ірина Іванівна, генеральний директор комунального підприємства «Волинське медичне територіальне об'єднання захисту материнства і дитинства у Волинській області». Всім здоров'я! До нових зустрічей!